Компанія Renault продовжує демонструвати дива трансформації. Навесні поточного року компанія Renault Україна офіційно оголосила про старт продажів комерційної техніки, адаптованої до різних видів діяльності. А в рамках виставки TIR-2012 представник французької марки показав можливі варіанти трансформації серійних авто. Серед них бортовий тентований «Мастер», а також створений на його базі ізотермічний фургон для перевезення заморожених продуктів і тих, що мають дуже короткий термін зберігання. Слід згадати і карету швидкої допомоги, зроблену з того ж «Мастера» на львівському автозаводі. Подібні трансформації можливі майже для всієї лінійки комерційних авто марки «Рено». Від «Кангу» до багатотонажних фур. Широкий вибір моделей і програм трансформації дозволяє клієнтам обрати оптимальне рішення для будь-яких видів і масштабів бізнесу. Але не вантажем єдиним багато Рено. На виставці TIR також відбувся показ комфортабельного лайнеру для всієї родини, що зветься Trafic Generation. Він вражає неабиякою гнучкістю салону, особливо потрібно під час тривалих подорожей. Таке собі СВ на колесах. Нагадаємо, що в Україні є спеціалізований центр Renault Pro Plus, який надає повний спектр послуг обслуговування вантажної і комерційної техніки.